14 років поспіль виставка «Чарівні барви Дніпра» демонструє творчість митців з різних куточків України, їхнє креативне бачення та професійність пензля. Роботи ретельно відбирає авторитетне журі, до складу якого входять представники спілки художників України. Цього разу з 350 творів відокремили 245. Це роботи митців з 33 міст країни, і усіма ними відсьогодні можуть помилуватися дніпряни та гості міста. Виставка включає всі види і жанри мистецтва – живопис, графіка, декоративно-прикладне, а в кожному з цих жанрів є багато напрямків. Ну, от якщо ми говоримо про живопис, то експозиція об'єднує в собі твори як класичної, реалістичної школи, так і новітніх пошуків безпредметного, абстрактного мистецтва. Обирали мистецькі доробки лише найвищого гатунку, розповідає представник журі, заслужений художник України Григорій Чернета. Цього року, каже, процес відбору був незвичним. Зображення творів присилали електронною поштою. З екрана монітора роботи виглядають зовсім по-іншому, ніж вони в натурі. І в цьому складність. Тут треба навіть угадати, робота ця достойна. Зі своїх творчих робіт, зокрема, Григорій Чернета обрав дві картини, присвячені Закарпаттю. Коли, згадує, його захоплював Крим. Тепер знаходить натхнення на заході країни. І цей захват природою та краєвидами передає у роботах. Це Закарпаття, дві тиси зливаються. Це от конкретне місце, конкретна церква, яка зараз будується. Анастасія Мажара також презентувала свою творчу роботу на виставці. Каже, наступного року братиме участь знову, бо залишається неймовірне враження і від перегляду творів, і від спілкування із шанувальниками мистецтва. Дуже сподобалося, побачила заслужених художників, поспілкувалися, дуже вражень багато. Переглянути роботи провідних українських митців до 8 жовтня зможуть усі бажаючі. Я відвіду цю виставку не перший рік та з кожним разом все більше захоплююся, надихаюся. Зображення не обмежені якоюсь певною темою, як, наприклад, завжди виставки обмежені, але а тут таке різнобарвне, кольорове, таке насичене. Цьогоріч у фіналі виставки вперше оберуть найкращі роботи. Творчі доробки експозиції «Чарівні барви Дніпра» опублікують у мистецькому каталозі. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».